Декілька місяців і на земельній ділянці видніються двометрові красені. Пан Антон зовсім нещодавно почав займатися вирощуванням павловнії клон інвітро 112. Саме таку назву має ця рослина. За словами фермера, дерева лише за 5 років можуть досягти висоти 15-20 метрів. У пробірці виготовлений саджанець і посаджений був в кінці травня місяця, і зрізали ми його зараз, оце вже як технічний зріз. Воно таке, така деревина виросла за півроку буквально. І зрізається технічно, щоб укріпилась корінева система, а далі воно буде рости 5 років і вже як ділова деревина буде знову зрізатися. З того самого кореня воно має рости 4 рази нам і зрізатися таким чином, як деревина. Стовбур дуже міцний, каже пан Антон. Наразі це перший технічний зріз рослини. В планах отримати ділову деревину. Завдяки своїй стійкості і легкості вона широко застосовується в меблевій промисловості. Деревина ця використовується в широкому спектрі, дуже вона навіть легша за сосну і скоріше висихає, і потім не вбирає в себе так вологу швидко, а використовується в будівництві і навіть в виготовленні різних і сноубордів, наскільки мені відомо, і таких виробів для спортивних засобів, і навіть для водних засобів і так далі. Фермер додає, на ґрунтах, які схильні до ерозії, рослина може бути використана як відновник. А завдяки глибокій кореневій системі вона насичує ґрунт азотом. Поки що на даному етапі посаджено ось тут 70 соток, і в селі Рішуцьк ще десь понад 2 гектари, там два з невеличким гектари. Пробно цієї весни будемо тільки трошечки досаджувати там, де не прийнялися. Подальшому фермер планує збільшувати посадкові зони, адже умови для вирощування цієї рослини у нашій місцевості сприятливі. Анастасія Кучеренко, Владислав Кругляк, новини Рівного.